відіскоп. Якщо переможе в цьому сезоні Ніко Росберг, це буде говорити, що хитрість сьогодні сильніша. Якщо Льюіс Хеймлтон, це буде говорити про швидкість. Ми зараз бачимо протистояння хитрості та швидкості. Всі розуміють, що на чистому треці Льюіс Хеймлтон швидший. Але я десь підсвідомо вболіваю за Ніко, тому що він як тактик, як пілот, який продумує гонку за очки, він трошки грамотніший за Льюіса. Льюіс просто сідає за кермо і тисне на педалі. Все. Тому я вважаю, що сподіваюся, що інтрига не померла. Ніко Росберг повинен десь обхитрувати Льюіса. І я, звісно, роблю ставку на Абу-Дабі, на подвійні бали. Там все вирішиться, і схід одного з них буде означати втрати чемпіонства. Головне зараз для Ніко Росберга залишатись на відстані 17-20 балів до лідера, і якби це дає йому реальні шанси на чемпіонство. Якщо він умовно до 30 балів Льюіс Хеймлтон збільшить відрив, мабуть, вже буде важко говорити про шанси Ніко Росберга. Врешті сезону є багато інтриг. Є боротьба за третє місце, там Red Bull, там Вальтері Ботас, який штампує подіум за подіумом. І якщо людям вже не цікаво слідкувати за тим, хто переможе, то там насправді всередині турнірної таблиці, скажімо так, є багато цікавих інтриг, багато нюансів. Плюс цікаво дивитися на форму машини, як вони змінюються до кінця сезону, чи вкладаються гроші. Все дуже важливо буде для пілотів, які в кінці сезону будуть обирати собі команду на наступний рік. Вітіскоп. Спортивне відео.